Навпроти знятої зірки Київ, місто героїв, встановили таку інсталяцію свято Ханука. Я всіх вітаю, причетних. Відео інсталяції, музика, всі діла напроти монументу слави телеграм в шапці профілю. І я особисто за повне різноманіття. Я лише проти одного, щоб якусь частину громадян робили чомусь не такими, тому що вони щось не так роблять. Говорять не так, читають не те, не до тих пам'ятників ходять або не ті церкви ходять. Я проти цього, тому що, бачите, інколи можна і мову дозволити, ми знаємо яку, і пам'ятник поставити. Чому ні? Ми всі з вами люди 21 століття. Не бачу причин, чому ми маємо перетворювати нашу багатоманітність у ворожнечу одне з одним. Ханука. Телеграм в шапці профілю. І в Ютубі буде, так що не забувайте підписуватись.